30 червня у Шепетівській виправній колонії відбулася знаменна подія. Починаючи з 2012 року, на території установи було завершено реконструкцію храму Святого Миколая Чудотворця. Позолочено купол, відновлено алтар храму, виконано ремонтні роботи фасаду будівлі та побудовано дзвіницю. З цього приводу відбулася святкова літургія. Освячення в храмі провів отець Пітірім, отець Антоній та настоятель храму отець Сергій. Ми надіємося на те, що Господь своєю милістю, молитвами святих угодників Божих, а перш за все святого Миколи Чудотворця, якого храм сьогодні має святе ім'я, надалі буде тут центром духовності для того, щоб душі всіх, хто приходить з потребностями, приймали тут іменно для душі отраду, утішення, щоб дійсно цей храм був тим джерелом духовного почерпання води живої, яка веде в спасіння життя вічне. Дуже символічною є поява на території установи дзвіниці при храмові Святого Миколая Чудотворця. Адже дзвін скликає християн на молитву, на славу Божу. А кожен удар дзвіниці пробуджує в людських душах добро, надію на краще та відганяє злі сили, сумніви та недобрі наміри. Вважаю, що є важливою в колонії, так як є засуджені, які сидять, яким потрібна ця дзвіниця, яку сьогодні привезли, відкрили. І це урочистий день для нашого краю. Тут багато засуджених є, які пов'язує доля із релігією, з церквою. Також сьогодні являється освящення дзвіниці. Церква і релігія – то є святе. На завершення урочистого заходу духовенством Шепетівської єпархії були відзначені ряд ініціативних засуджених, які брали активну участь в безпосередній реконструкції храму та будівництві дзвіниці. А саме Яриновський Олег, Біляєв Володимир, Васильєв Юрій, Демченко Валерій. Славне життя, воно розповсюджує добро, от, і засуджені в свою чергу. Приходячи до Бога, вони стають на шлях виправлення та, можна сказати, розкаються в своїх гріхах. І з новою душою вони можуть сміло йти в майбутнє. Адміністрація Шепетівської виправної колонії висловлює слова щирої вдячності за сприяння в будівництві дзвіниці Українській православній церкві в особах владики Діонісія, отця Пітіріма та настоятеля храму Святого Миколая Чудотворця отця Сергія.